На цьому судовому засіданні за клопотанням сторони захисту планували допитати свідків смертельної ДТП, що сталося у середмісті Хмельницького восени 14-го. Це працівники слідчо-оперативної групи, яка працювала на місці події та складала протокол огляду, а також поняті. Та на судове засідання з'явились тільки слідчі, їх допитали. Через відсутність інших заявлених свідків у справі суд вирішив перенести засідання. Заслухавши думку учасників судового засідання, ухвалив відкласти судовий розгляд у зв'язку з необхідністю виклику свідків. Судовий розгляд складається на 14 годину 23 квітня. Судове засідання оголошується закритим. Нагадаю, у жовтні 2014 року під колеса авто «Нісан», яким керував начальник обласної держекоінспекції Віталій Гуменюк, потрапила 81-річна пенсіонерка. ДТП сталося на пішохідному переході вулиці Володимирської. Від отриманих травм жінка померла на місці. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.